Коли у вас температура і ви збиваєте її з жарознижуючими речовинами, то це не лікує саму хворобу. І тут ви це розумієте. Так, от і з безсонням те саме. Снодійне не лікує, а тільки прибирає симптоми. Якщо знову ж таки ви чітко потрапите в ці симптоми. А якщо ні, то тут снодійне не діє. Чому? Тому що причина безсоння була інша. Тому не намагайтесь лікувати кашель парацетамолом. Легкий та розумний підхід до здоров'я. Підписуйся, ділися цим відео.